Всім добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні показати середину пилки, як складається всередині. Може комусь буде інтересно, цікаво, і заодно скину клієнтові, якому будемо казати, продав. І взагалі людям, щоб люди розуміли, що кожну пиличку розбираю і вибираю в ідеальному стані, щоб не думали, що БУ що це якийсь непотріб, будемо так казати. Головне вибрати з БУ ідеальний стан. Так, ви дивіться, як в мене процес. Кожну пилку перед тим я розбираю. У нас пилочка сьогодні. Долмар ЄС-38А. Це, будемо казати, німецька макіта. Бачите, 1,8 кВт, 13,3 метри в секунду. 8,2 ампер. 35-ка шина, виходить. Ось, який стан. Може, не дуже добре видно, бо то є в майстерні. По моторі, будемо казати, ідеальний стан. Ось так воно виглядає всередині. Бачите, який стан. Отакі, по суті, в мене всі пилки практично, якщо за якусь трошки дорожчу ціну. Бачите, таке відчуття, що в нашій десь в роботі не було якась там, якщо було якісь там разів 10-20. Посадочне місце, ідеальний стан. От тут бачу, щось намотало, трошки терло, це єрунда. Тут я поставив болт натяжки ланцюга ручної. Оці кришки їхні ламаються постійно, бачите. Так, так воно виглядає всередині. Такі шестерні, прямо зубі металеві. Якісний пластик, по суті. Давайте скалочку зараз її знімлю. Бачите, так виглядає шестерні. О, підчепник. Так виглядає насос. Бачите, все виглядає. Більше, по суті, в пилці нічого немає. Так, комплектую новим ланцюгом. Роблю відео, знімаю, як ріже. Ну, по суті, довгий процес, треба з 3 години побавитися. Так, коли пилка може бути як нова, а от масло може бути грязне всередині, забити, будемо казати, канали. Так що треба це все помити, прочистити і продати. Так що я вам показував сьогодні пилочку Dulmar ЄС-38А. Це у нас, бачите, який це рік у нас, це у нас 2014, якщо не помиляюсь, так. Та, 14-й, та. Але пилка в ідеальному стані, і, по суті, ще якість хороша, ще, будемо казати, чим старіше, тим воно якісніше. Бачите, стан нової пилки. Все, будь ласка, дякую, гарного дня вам. Дякую, до побачення.